Так, ну, напевно, ще запишу щось зі мною. Хіпстери люблять клітку, фіні полок шукає матку. Чоловік отпадає хутко, чоловік – це надто хрустко. Що у тебе є від Бога? Що у тебе є від сталі? Скажи, коли можна торгать? Скажи, коли можна плавить? За тебе ти застаток, мимо каси то і другое. Вісім класів, більше не столів, там твердей бить за полос полі. Там твердей бить за желе в цисте, конкретней за теледебаты, потишей за и клоунаду, как житё заливало в уши. Белый ты або нигер, авторская ти кавер, тебе не испытают колер, тебе не испытают номер. Коли вогули запытают, коли вогули будет светло, коли веришь, что будет светло, это же для подшипу не герб.